Смак Франції. Фестиваль під такою назвою напередодні влаштували в Парижі. Похизуватися своєю майстерністю з'їхалися близько 2000 кухарів із різних континентів, чим дивували гостей. Далі в сюжеті. Туристи фотографуються на Тріумфальній площі. Здавалося б, звичайна картина біля однієї з візитівок Парижа. Але ось ці кухарі з великим візком здивували людей навколо. Вони поспішають у саму Тріумфальну арку, а точніше у музей всередині неї. Саме там молоді кулінари з різних країн світу пригощають гостей смачними делікатесами. Ось там я скуштувала картоплю з соусом. Це щось неймовірне. Ми, звісно, не все запам'ятали на смак, адже тут стільки всього, що очі розбігаються. Фестиваль під назвою «Смак Франції» організовують уже третій рік поспіль. Відбирає учасників комісія найкращих шеф-кухарів на чолі з Аленом Дюкасом. Коли я починав працювати, знайти роботу було не тяжко. А от якщо зараз молодь обирає собі таку професію, то вже важко собі пробити шлях. Треба їм допомагати. Своєю історією про талановитого кухаря поділився і міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Еро, який завітав на святковий фуршет. Я знаю одного молодого хлопця, який був у розпачі. І один шеф-кухар сказав йому: «Йди до мене працювати, я навчу тебе готувати». Буде дуже тяжко, але воно того варте. І потім я бачив, як вони разом працювали. І це було щось неймовірне. І я щасливий, що все так склалося. Фестиваль «Смак Франції» проводять і за межами країни за підтримки французьких посольств в усьому світі. Мета – продемонструвати такі цінності французької кухні, як сучасність, відповідальність, піклування про клієнта та гостинність. А ще популяризувати культуру вживання страв. Адже французька кухня – це багато овочів, фруктів, свіжих продуктів з мінімальним вмістом жиру. Це моменти, коли люди різного кольору шкіри та віросповідання збираються за смачною вечерею, забувають про всі конфлікти і насолоджуються процесом. Ось що характеризує французьку кухню. Надихнув французів на фестиваль приклад Огюста Ескоф'є, який у 1912 році започаткував обіди епікура з одним і тим самим меню в один день в містах по всьому світу для найбільшої кількості гостей. Спробували Францію на смак і в Україні. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».